За календарем нестандартних свят сьогодні день зазирання у вікна. Вікна, у які б ми хотіли зазирнути, знаходяться на третьому поверсі. Тут живе один з ініціаторів акції «Вінницьке Межигір'я» Януарій Шостак. Майже тиждень ми просились до нього на гостини, але запрошення так і не отримали. Але вчора на прес-конференції пан Януарій пообіцяв, що якщо ми подзвонимо у двері, він відчинить. Тож, користуючись нагодою, спробуємо. Ну що, давайте будемо пробувати. Як годиться, прийшли з колегами і не з пустими руками. Прихопили солоденького до чаю. Квартира на третьому одна, займає весь поверх. Дзвонимо, не відчиняють, тож зв'язуємось з господарем телефоном. Януарій, добрий ранок. Добрий. Ігор Зайковатий турбує. Хто? Ігор Зайковатий. А я завітав до вас в гості. В штаб? Ні, додому. Додому. Як ми вчора домовлялися? А, я в штабі. Ага. А коли я краще? Вдома. Я з самого ранку вже працюю, так що я на ногах з самого ранку. Зрозумів. А коли краще зайти, щоб застати вдома? Ага, пізно вечором. Десь так біля 20-ї години, 21-ї. Так. Ага. Гаразд, домовились. Давайте. Угу. До зустрічі. Ми спустились поверхом нижче, аби подивитись, яку площу займає квартира Януарія Шостака, яка знаходиться якраз над нами. Тут дві окремих квартири і тамбур приблизно метрів 10 квадратних. І у цьому ж тамбурі знаходиться ліфт. Ось ми зараз спробуємо піднятись на третій поверх і подивитись, чи зможемо ми там вийти. Ой, а тут грати. І висить замок. Тарас вже на місці, вирішили із сусідами родини Януарія Шостака поспілкуватись. Пан Станіслав живе на першому поверсі. Заселився, як тільки здали будинок. Запевняє, Шостаки нікому не дошкуляють. Скільки у вас здесь квартир? 19. 19, да? Да. А от на третьому етажі там дві квартири, виходить, так? Да, там одна квартира, яка займає повністю весь дім. Тобто у нас двохкомнатні і трьохкомнатні, а тут, виходить, п'ятикомнатні. Приблизно скільки там метрів? Можете сказати? Ну, можу. 120 і 70, 190 метрів. Всього? Ось це займається вся площадь, так? І це придбанник, так? Там... Ну, придбанник вважається не квартира, то як будто б, так сказати, поміщення общого пользування. Ну, так як він один... Если я, допустим, там, или кто-то делит на соседом этот прибанник, а он же ни с кем его не делит, поэтому получается его. Зовні ми нарахували в квартирі пана Шостака 10 вікон. Що всередині, дізнатись, на жаль, не вдалося. Напередодні на прес-конференції пан Януарій зазначив, що квартиру подарував йому батько. Мовляв, родина не з бідних, має ломбардний бізнес. Окрім цього помешкання, у Вінниці є ще приватний будинок і маєток у Львові. Туди далеко. А от на квадратні метри окремого поверху ініціатора Вінниць Межигір все ж сподіваємось потрапити. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».